Коляда для патріарха. Прикарпатці заколядували для глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава. У столиці відбулася щорічна різдвяна просфора. Вдруге участь беруть колядники з надвірної – аматорський хор «Феліціо». Цього року під музичний супровід гуцульських музик з Яремче. Колядки по-гуцульськи під цимбали, бубен та скрипку. Так прикарпатці привітали владик та святоотців у столиці. Минулого разу представили автентичні колядки, цього ж року відзначилися новаторським підходом. Виконали сучасних різдвяних пісень. Хористи разом уже 15 років, але попри такий співочий стаж, не гають часу та щоразу проводять репетиції. Свят вечір тихо спустився на землю. Привезли надвірнянці до столиці і малих колядників. Наймолодші з прикарпатської делегації Єлизаветі всього-навсього 6 місяців. Для номеру задіяли усю малечу, одні виконували різдвяний реп, інші підтанцьовували на руках у дорослих. Діточками ми займалися буквально місяць, навіть менше, але вони настільки швидко все схоплювали, бо їм страшенно це подобалося співати. Кожен взяв своїх дітей, це були наші рідні кровні діточки, хто троє, хто двох, хто чотирьох, і заспівали різдвяний реп. Священики до дитячої творчості не залишились байдужими. Цього вечора найбільше овацій отримали малі надвірнянці. Їх привітав і сам патріарх. Ми показуємо, що церква є з народом, що ті традиції, які ми маємо, вони йдуть до людей. Ми несемо в Київ, ми несемо в столицю. Коляда сьогоднішня об'єднала всіх, хто був в цих залах, приємністю, радістю. І ми бачили, навіть до кого підійшов сам Блаженніший – до наших діточок. Загалом на цьогорічній зустрічі у патріарха виступило близько двох десятків колядників з різних куточків України. А саме дійство нагадувало велику родинну вечерю з колядою.